Це суспільна студія проєкту «Сьогодні головне». Дивіться трансляцію ЕТЕРО на нашій сторінці у Фейсбук, а також на каналі «Суспільне Поділля» на Ютубі. Сьогодні мова піде про енергоефективність. Що це і для чого? В чому полягає кліматична відповідальність? І як у Хмельницькій територіальній громаді виконують план дій сталого енергетичного розвитку? Допомагатиме нам усі ці питання з'ясувати Степан Кушнір, голова правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер». Добрий вечір. Доброго вечора. Пане Степане, нагадайте нашим глядачам, будь ласка, що таке план дій сталого енергетичного розвитку громади до 2025 року? Основні позиції. Ну, якщо ви говорите нагадати, значить вони вже про це знали, так? До речі, сподіваємось. Ми нещодавно проводили опитування, і ми запитували, чи відомі якісь певні документи, які продукує міська рада, чи відомі вони вам, так? Тобто, то понад 75% сказали, що невідомі такі документи, тобто вони або не цікавляться, або десь, можливо, в інформаційному полі не з'являлася інформація, да, про такі там стратегії. От, і дійсно в Хмельницькому є план дій сталого енергетичного розвитку. Він не є там, скажімо так, обов'язковим документом для міст. І Хмельницький є підписантом угоди мерів. Це така платформа, яка гуртує міста. Багато таких міст, до речі. І громади з різних країн світу. Тобто це, ми говоримо про сотні країн там, з різних куточків Європи. І Хмельницький дійсно там є і цей план, якби це є така галочка. Тобто в кожного, хто є підписантом цієї угоди, має бути розроблена стратегія. І вона була затверджена в Хмельницькому в 2016 році, тобто її діяльність і горизонт сягає до 2025 року. Ну і ключова мета – це зменшення викидів СО2 в атмосферу. І хоч план називається «План дій сталого енергетичного розвитку», проте він говорить про усі сфери, які так чи інакше впливають на довкілля. До реалізації я подивилася цей план, передивилася ще раз, і до реалізації заходів мали залучатися і влада, і громадськість, і ваша громадська організація, Хмельницький енергетичний кластер, представники цієї організації аналізували цей план, і це такий був проект «Кліматичні амбіції Хмельницької громади», план дій. Що аналізували і чому саме зараз? Ну, даний проект, дана ініціатива, вона є для нас цікавою, тому що ми були у витоках, коли цей план тільки узгоджувався. Ми розуміли, що часто в Україні ці документи і цифри, які закладаються туди, вони десь там потім губляться. Тобто для нас стратегія, якийсь документ не є там чимось обов'язковим. Хоча якщо ми порівняємо з містами там Європейського Союзу і просто в цивілізованих країнах, то якщо є документ, якщо там є чітка цифра, то ну, обов'язково воно має працювати. Дійсно, в Україні не всі міста, які мають такий документ, вони є ефективними. Ми проводили ще з 2018 року ініціативу спільно з нашими колегами з інших міст і порівнювали ці плани, ці документи. Можу сказати, що є певна методологія, і із можливих 24 балів Хмельницький набрав 20 балів. Тобто це говорить про те, що у нас гарна тверда четвірка по п'ятибальній системі. Тобто є 11 індикаторів, по яким ми аналізували, і в цілому документ є непоганим, тобто, і зараз наша роль, це другий крок, ми хотіли би оцінити його діяльність, так як вже було анонсовано про два проміжних звіти, і ми тепер розуміємо, що з 16-го по 20-й рік у нас от це був матеріал, який ми аналізували. В підсумку, що можемо говорити? Про те, що дійсно цілі виконуються, є ті вже, які вже закриті, тобто довчасно виконані, є ті, що які в роботі. Ну, документ є цікавим, і ми хотіли би, щоб просто люди, які ну, далекі від довгих текстів, могли глянути на декілька там інфографік, слайдів, да, і зрозуміти, чи в місті щось робиться, чи ні. Так, так само, коли ми запитували в рамках опитування в людей, а що ви помічаєте, які ви зміни помічаєте в контексті там енергетики, енергоефективності, збереження ресурсів, то також є певний цікавий перелік, зокрема, перше місце займає ну, такий захід, як заміна вуличного освітлення. Так, тобто так, це такий твердий проект. Да? Але ж є такі, скажімо,
більш дороговартісні проєкти, там, як і заміна мереж, так, тобто там, для теплопостачання. Так. І це те, що закопали в землю, і ти вже не бачиш. Але закопали великі гроші, і воно дає великий результат. Тому, дійсно, із опитування ми побачили, що люди бачать такі наочні приклади, і десь вони, це означає, що вони не цікавляться так глибоко цією темою. Теоретичною частиною, так? Да, вони просто гуляють містом, і те, що пропадає на очі, вони аналізують. Спірним цікавим питанням, до речі, ще є тема озеленення, тому що приблизно там 8% сказали хмельничан опитаних, що вони помічають, що стає більше зелені, а 7 з чимось, ну там майже 8 так само кажуть, що навпаки зрізають. Ну, дійсно, помічається така тенденція, що і висаджують, і зрізають, зокрема, там, по вулиці Прибузькій ми зараз бачимо ну, зовсім іншу картину, чим раніше. Тобто, замість зеленого лісу є бетонні джунглі, і вони розвиваються. Але, тим не менше, зважаючи плюси і мінуси, ми можемо говорити про те, що Хмельницький впевнено рухається до поставленої мети, а це означає, що до 2025 року необхідно скоротити викиди на 25% в порівнянні там, з 2010 роком. От. І мушу запевнити, що план цей вже якби, є досягнутим, і все далі, що буде відбуватися, то це буде перевиконання його. Дозвольте доповнити. Для наших глядачів, напевно, буде цікавим дізнатися, що дійсно отой план, про який говорив пан Степан, він має 263 сторінки, досить так. Але там дуже багато дійсно схем, діаграм, табличок, які можна, навіть не читаючи багато тексту, для себе мати вже уявлення, що як змінювалося за досить такий значний період і що планується зробити. Отже, ви аналізували те, що виконано, і ви не згадали в тому переліку повітря. Знаєте, перед тим, як ви будете розказувати про це все, хотіла би запропонувати послухати Юрія Резнікова, незалежного експерта з питань екології. На запитання, чи можна назвати повітря в Хмельницькому зараз чистішим, аніж це було, скажімо, у 90-му році, коли ще працювали заводи і підприємства, які теоретично забруднювали повітря. От сказав він наступне. Давайте послухаємо його. Сказати, що чисте, навряд ли, чи воно чисте, навряд. Але воно не брудніше, чим було в 90-му році. Тому що закордонні, та сама Франція, Німеччина, не хотіла зарахувати в Україні, що Україна виконує зобов'язання по клімату. Саме через те, що вона не знизила через високі технології викиди. А саме тому, що вона просто-напросто припинила виробництво. От експерт сказав таке. Як ви прокоментуєте його слова і розкажіть, що у нас робиться для того, щоб моніторити стан повітря, який стан повітря? Так, пану, доповню. Об'єктивно. Ну, якщо ми говоримо взагалі про зміну клімату, то прийнято говорити з певними там долею індикаторів, які говорять, наскільки це впливає. Та? І таким індикатором є концентрація викидів СО2 на там певну одиницю часток в атмосфері. І наразі можна сказати, що в світі ця частка СО2 там, на мільйон часток в атмосфері сягає понад 400 часток. А критичною межею це така точка неповернення, коли вже ну, зовсім все погано і буде дуже важко повернути ситуацію з кліматом в світі назад, то це є точка 350. Тобто ми давно вже виступили за цю межу. І тому от те, про що говорить Юрій, це торкається теми підписання Україною кліматичної Паризької угоди. Так. Це нова угода, яка прийшла на заміну Кіотському протоколу, який раніше також регулював екологічну політику на глобальному рівні. І, ну, власне, це платформа, яка об'єднала в Парижі в 2015 році майже усі країни. Там тільки одиниці – це Росія і Китай – завжди однією ногою там і нібито не там, тому що їхня економіка, вона базується на викупних ресурсах. А, на жаль, в світі найбільше викидів ми отримуємо саме із галузі переробки викупного палива. Це нафта, газ, вугілля і тому подібне. Тому
Україна на себе взяла добровільно в рамках цієї платформи обов'язок на зменшення викидів. Він торкається і фіксується в межах 65% до 2035 року. Але базовий рік, який ми обрали, це 90-й рік. І виходить так, що коли говорив пан Юрій, що наші всі скорочення відбулися завдяки тому, що просто економіка закрилась, то дійсно це відповідає дійсності, тому що в 90-му році заводи, фабрики, кількість людей в Україні, вона була суттєво більша, і викидів, відповідно, було більше. І чисто через фактор того, що на металобрухт порізана була ціла галузь, та, тобто промисловості, то ми показуємо свою ефективність в контексті зменшення викидів. Та. А реальні дії, які ми робимо як держава сучасна, тобто, то не вкладаючи коштів, скажімо так. Так, то, ага. Але реальні дії, то це саме те, що ми можемо робити на місцях. Та? Тобто це локальні програми, які дійсно підтверджуються якимось бюджетом і розуміють певний горизонт дії. Та? І дуже добре, що Хмельницький він має таку стратегію і з різних сторін намагається зменшити викиди. Це заходи від там велодоріжок, які є альтернативою використання приватного транспорту, так, до там озеленення, заміни мереж для опалення, заходів, які підтримують ОСББ в рамках модернізації. До речі, варто зазначити, що 22-й рік, новий, який нас очікує, наш президент анонсував велику програму, тобто, все, що він говорить, то є великим, але програма називається «Велика термомодернізація». Наразі було пораховано, що для того, щоб утеплити усі багатоповерхівки України, необхідно 300 мільярдів гривень. Тобто це така амбітна ціль, яка поки що не зрозуміло, коли буде виконана. Але в найближчих 3 роки обіцяли виділити 100 мільярдів гривень, які підуть саме на утеплення багатоповерхівок, тобто приватного житлового фонду, так і лікарень, садочків і комунальних бюджетних установ. Тому побачимо, наскільки це буде ефективно виконано на національному рівні, на локальному ми вже такий аналіз провели. Наші кліматичні амбіції, ви вже досліджували це питання. Будемо сподіватися, що і на загальнодержавному рівні ті амбіції будуть і підкріплені, і реалізовані. Якимось чином, ви сказали, що термоефективність, бережуть тепло. Ну, є у нас така історія, як восени і навесні спалюють дуже багато рослинних залишків, гріють повітря таким чином, та не тільки гріють, а ще і шкідливі речовини у повітря йдуть. Як оце? От, іде моніторинг якості повітря. Ви спостерігали, бо ми з вами зустрічалися, як тільки це було запроваджено. Так. От уже пройшов час, розкажіть про це. Пройшов рік, ми минулого року в грудні встановили 6 точок для такого громадського моніторингу якості повітря в різних частинах міста Хмельницького, для того, щоб бачити, наскільки є перевищення і відслідковувати їх причини. Дійсно, із того, що ми побачили, які тенденції помітні. Основним забруднюючим повітря в Хмельницькому наразі є транспорт. Кількість транспорту щороку зростає, вона ніколи там за часи незалежності не зменшувалась. Тобто кількість людей там приїжджають в місто з навколишніх сіл. Тобто громада збільшується. Вона, до речі, і збільшується по народжуваності. У нас народжуваність переважає смертність в місті Хмельницькому. Тому місто росте. І транспорт – це перший момент. Не було нами помічено критичних показників відносно шкоди саме транспорту. Проте ми одразу, коли ставили ці прилади для вимірювання якості повітря, то ми очікували побачити, що щось буде захмарне, коли почнуть спалювати листя. Бо коли цей сезон наступає, то ти відчуваєш це фізично. Тобі складно дихати. Та, тобто, не треба приладів. Так, ти це і бачиш візуально, такий туман. І дихати важко. І на моє здивування, буквально там ще місяць назад, я помітив те, що шкала, яка є в приладах, вона там, скажімо, має градацію певну. Вона помічена як і в кольорах, тобто там, так, де так, від зеленого до такого червоного і бордового, так само і в цифрах. І якщо там цифра 300, і далі просто плюсик, що далі не вимілюється, то ми помітили, що перевалило багато вже далеко за 300, і це саме в день тоді, коли я просто їхав там транспортом власним і наче в тумані. Тобто ти на автомобілі там бачиш шлях там метрів 50 перед собою, і це все через дим.
І дійсно на околицях міста, це там, де є приватні оселі, там, де є якісь дачні кооперативи, то помічно було спалювання рослинності. І саме це є причиною того, що на той час Хмельницький мав показники якості повітря такі самі, як там в великих провінціях китайських, там, де є виробництво, там, де люди ходять в масках. Ну і ходили ще до коронавірусу. Тому, ну, дійсно, це така є ситуативна річ, яка сезонна, проте я, чесно кажучи, не бачив ефективної боротьби з цією проблемою. Ну, там мав літати квадрокоптер. Ну, знаєте, є окрема історія з квадрокоптером, тому що так, я коли поїхав за місто там, ну, в Давидківці, це вже є Хмельницькою громадою, це є наша громада. І ну, просто заїжджаєш подихати свіжим повітрям, а ти заїжджаєш в туман. І я думаю, окей, я згадав якраз, що є муніципальна дружина, тобто це спеціальний орган, який створений і фінансується міською радою. Їм закупили дрони для того, щоб вони з повітря ну, робили оцінку і визначали, хто палить. Тому що, скажімо, я, до речі, ну, маю посвідчення екоінспектора на громадських засадах так. І також можу якісь класти протоколи, але коли я заходжу, скажімо, ну, там, підходжу до городу, я не можу далі пройти на приватну власність і людину за руку взяти. Тобто тут якби є з цим проблема. І те, що я там зафіксую на телефон, це також там, в судах не є доказом. Тому тут треба тільки або муніципальна дружина, або поліцію. І коли я зателефонував просто муніципальну дружину, а це вже було після 6-ї, то просто ніхто не відповідав, тому що робочий день до 5-ї. До 5-ї. Тобто всі палять після 6-ї, а ну, вони працюють до 5-ї. Ну, тому не вийшла з цього співпраця, і хочеться, щоб дійсно органи місцевого самоврядування реагували на це. Тому що, наприклад, в селах ну, є якісь авторитетні люди, є староста села, є там, ну, голова колишній там, села. І навіть в день дрона немає. І так, і просто можна було пояснити людям, що цю рослинність можуть забрати муніципальні служби, якщо ви просто там, їх сфасуєте, поставите біля свого забору, і ну, це нічого не коштує. Тобто це безкоштовно на смітник потрапить або потім компостується. Але спалювання – це не є хорошим варіантом. І коли саме спалювали рослинність, і коли це показували прилади, то ця шкала говорить про те, що такий рівень повітря, він напряму несе шкоду здоров'я, і люди, які мають проблеми з дихальною системою або там, з серцем, то їм забороняється в таких умовах виходити на вулицю. Про якість повітря поговорили. Поговоримо про якість води у Хмельницькому і у Хмельницькій громаді. Також в рамках нашого опитування, яке ми проводили в Хмельницькому з хмельничанами, ми запитали, яку воду споживають. Тому що ну, вода зараз в умовах зміни клімату – це є стратегічним ресурсом. І дуже було правильно контролювати якість і контролювати питання з можливості забезпечувати цим ресурсом на роки вперед. Тому що, скажімо, то, як ми бачимо ситуацію в громадах на Хмельниччині, то тема дефіциту води, вона є, ну, напевно, що входить в топ-5 кожної громади. І зараз масово всі переходять на централізоване водопостачання. І навіть там, де там, століттями люди вживали воду з криниць, ці криниці зараз пересихають. Да? І якість води зменшується. Тому органи місцевого самоврядування, для них, я думаю, що буде такою непростою задачею забезпечити там, Хмельниччину якісною водою. І слід розуміти, що Хмельницька область, вона також має, кожна громада має свою специфіку. Десь води є більше, а десь є менше. Да? Скажімо, є міста взагалі, які використовують воду для пиття із поверхневих вод, з річок. Там, Кам'янець-Подільський, скажімо, з Дністра. Є такі, так? Да, Полони з Хомори. Тобто і рівень поверхневих вод зменшується. Тому тут якби є ну, певна загроза, яка говорить про те, що це має бути також як елемент стратегії розвитку громади. Ну, в рамках міста Хмельницького, то люди переважно, я зараз назву цифри, щоб просто не помилитися, але переважна більшість людей споживає воду вже очищену. Тобто це автомати для питної води, або це бутильована вода, яку купують в магазинах. Тобто рівень людей, відсоток людей, які споживають з крану неочищену воду, він дуже мізерний. Тобто, і це також тенденція останніх, я думаю, що років 5, тому що ці точки, де люди набирають воду, вони почали з'являтися
ну, останні роки, так, тобто в місті Хмельницькому? Були досить мало їх було, так, ще в 2008-му. Зараз їх більше, напевно, є попит. І навіть ви сказали, ті, хто п'ють з крана, вони теж фільтрують якимись такими, можливо, так, примітивними фільтрами. За воду, ну, є, знаєте, такі глобальні проблеми, і ця глобальна проблема з водою, вона так трошечки вже, ми говорили з екологами, торкається і Хмельниччини, це зменшення поверхневих вод і все це, але треба ще, звісно, і розумно користуватися водою. Тверді побутові відходи. Наш полігон, про який у нас тут йшла мова, про те, що, ну, є, напевно, якась шкода для довкілля і для клімату. Ну, елементарно, якщо взяти до уваги останній припис екологічної інспекції, то він зафіксував те, що Хмельницький полігон, з Хмельницького полігону фільтрат, тобто це такі концентровані викиди, які потрапляють поверхневі води, і далі озеро в мікрорайоні Озерна наповнюється цим концентрованою хімією, завдало шкоду на понад 50 мільйонів гривень. Тобто це шалені цифри, і я не пам'ятаю якогось такого прецедента в історії взагалі міста, щоб визначили екологічну шкоду, ну, таким кошторисом. Тому що якщо ми беремо бюджет самого проєкту рекультивації сміттєзвалища, будівництва сміттєпереробного комплексу, то це 10-та частина від всього проєкту. Да? Тобто це говорить про те, що дійсно цим питанням треба було займатися дуже давно, і його актуальність цього проєкту, вона, ну, демонструється саме такими рішеннями, да, там, Державної екологічної інспекції, і, ну, і говорить про те, що Хмельницький наразі намагається щось робити, але дуже це треба пришвидшувати, тому що полігон має вже досить довгу історію, там майже 70 років він вже розміщується в одному місці, і це шкода не тільки для, ну, в контексті там запаху, да, там для якогось окремого мікрорайону, а це і вплив на підземні води і поверхневі води, це також вплив на безпеку пожежну, хоча з цим також зараз борються, і поставили останніх там декілька років, працює зараз він успішно, така установка з дегазації, тобто вона відкачує вироблений метан, тому що більшість сміття, яке потрапляє на полігон, це органічного походження, тобто воно має там, ну, функцію бродити, гнити і виробляти потім гази. Да? Тому ці гази викачуються, вони спалюються за певною технологією, ну і генерується електроенергія. Ця електроенергія продається по зеленому тарифу, і, до речі, 13% від прибутку отримує міська рада в свій бюджет. Цей захід є ефективним. В рамках роботи плану дій сталого енергетичного розвитку і всі ті викиди, які були збережені через різні заходи, то тільки ця біогазова установка скоротила, якщо не помиляюсь, на понад 80% усіх викидів, які демонструє цей документ. Тобто це говорить про те, що відновлення джерел енергії є ефективними. Це, ну, перший такий маркер. А, ну, другий висновок, який можемо говорити про те, що треба підтягувати і інші сфери також, щоб вони були більш результативними. Ну, елементарно, там, скажімо, там, в плані дій є заходи, скажімо, по заміні транспортного складу тролейбусного парку. Так, розкажіть. Ну, але тролейбуси – це також нові тролейбуси від старих відрізняються тим, що вони енергоефективні, споживають менше і показують кращий результат по скороченню викидів. Проте вони коштують дуже дорого. Так? Тому це такий дорогий захід, але який дає маленький результат. А відновлення джерел енергії – це, ну, такий, скажімо, доступний по ціні захід, який дає дуже хороший показник. Так само, як і озеленення, зелені насадження. Це самий дешевий захід, і він дає самий кращий результат. І, до речі, дуже є дивним те, що ми не побачили звіту і саме показників, які торкаються озеленення. Тобто, ну, всі ці роки, з 16-го року там, по 21-й,
місто висаджувало дуже багато дерев, та, тобто, але не показано в звітах, наскільки було ефективним це. Тобто не показано, скільки викидів власне скоротили зелені насадження. Це може бути через різні причини. Тут також треба враховувати те, що, скажімо, якщо ви посадили 1000 саджанців, не означає, що всі вони приживуться. Да? Якщо приживуться половина, то я думаю, що це буде гарним показником. І чи потім їх не омолодять так, що, так, як у нас в парку було, що так обрізали, що зарізали. У тому плані, про який йде мова, там я зустріла про озеленення, що варто зробити інвентаризацію зелених насаджень біля шкіл, якихось установ, щоб вони знали, що росте на їх території, і щоб вони опікувалися цими, да, насадженнями. Все вірно. Робили таке? Ще поки немає. Я знаю, що профільне управління таку ідею має вже тривалий час, і є різні приклади того, як це роблять в різних країнах, в різних інших містах. Це може бути навіть на волонтерських засадах, є цілі волонтерські рухи, які допомагають зробити містам облік таких насаджень, тому що жити, погодьтесь, жити в місті, яке має затінок від великих хороших дерев, це дуже гарно. Особливо, коли там спека і ти просто не можеш знайти вільної лавки в затінку. Тому це реально рятує і створює комфортні умови. Тим більше це ж говорить про якість повітря, дерева, насадження. Кожен вид по-своєму, але вони і поглинають шкідливі елементи, і вони продукують кисень. Тобто, тому, коли ми їдемо в ліс, в парк, відпочиваємо, нам добре. То от саме це відчувається, і це демонструє те, що необхідно озеленювати міста, використовувати дуже різні творчі технології. Це може бути вертикальне озеленення, там, де є стіна, і можна її зробити зеленою. Це може бути озеленення на дахах, тому що в умовах міста, коли там всюди асфальт, також знайти складно місця, де можна, де може вирости здорове дерево. Да? І тому рішень вистачає. Ми бачимо, що в місті Хмельницькому і створюються і нові парки, так? Тобто нові майданчики. Я думаю, що зелених насаджень не може бути багато, так? Тобто, тому треба продовжити цю ініціативу і намагатися максимально робити екологічно чистим і комфортним місто через такий захід. Про красу, про зелені насадження, але в дещо іншому контексті, наші містяни бачили, як уже не один рік восени цвітуть каштани вдруге. І коли я запитала у фахівців, про що це говорить, і вони сказали, що це свідчення кліматичних змін. Звісно, коли цвітуть каштани, це добре, але, напевно, краще, аби все квітнуло саме тоді, коли йому належить. Да, все вірно. Дійсно, ми зараз помічаємо те, що клімат, навіть в умовах нашого Подільського регіону, так, він вже в середньому температура показує на зростання до 1 градуса. Тобто на планеті це по-різному. Да? Там десь це декілька градусів вже перевищення. Ми говоримо про середню статистичну температуру. Тобто в середньому показник там є там більшим, ніж, да, там, раніше. Тому Хмельниччина вже потеплішала на там плюс 1 градус. Та? І слід розуміти, що це не є мало. Коли планета – це живий організм, так само, як людина. Якщо для людини норма температура 36,6, то якщо буде 37,6, то це вже говорить, що це дзвіночок, це сигнал і має бути наслідки. А якщо в людини це там нежить там, да, там, і все інше, там, можливо, не зовсім приємні речі, то і планета також демонструє через повені, через буревії, через катаклізми, до яких ми часто не готові. Тому, коли цвітуть каштани другий раз, це є сигналом про те, що ми десь розбалансували екологічну систему. І треба змінювати свою поведінку по відношенню до навколишнього середовища. Ми не можемо просто через споживацький характер використовувати планету, вичерпувати її ресурси і думати, що воно не обернеться нам якимось лихом. Так? Все повертається, і наразі та ж сама Паризька кліматична угода, вона говорить про те, що країни мають консолідовувати свої зусилля і зберегти
до кінця нашого століття температуру в межах 1,5 градуса потепління. Тобто вони вже змирилися, що ми не зможемо без потепління, але хоча б до 1,5 градуси. Але і цих 1,5 градуса це вже має наслідки. Тобто це не є там добрим показником. Це говорить про те, що в кінці століття почнеться кліматична міграція, буде дефіцит води, можуть виникати якісь реальні конфлікти з країнами за ресурси. Це буде ситуація, коли, скажімо, одна якась територія стає непридатною для життя, і ці люди просто тікають там на інші міста або країни. І уявіть собі, там зараз до нас хтось стукається в кордон, тому що в нього немає свого дому, і він хоче тут жити. Як це буде, мені складно уявити, але ми маємо бути готові до різних сценаріїв. Тому ми вже помічаємо, що клімат не тільки відображається, зміна клімату відображається на цвітінні каштанів. Ми помічаємо, що Карпати просто там знищують населені пункти через те, що дерева просто зрізали, і ми очікуємо, що повінів не буде, і сувів ґрунту. Тобто людина втручається в екологічну систему, і вона має реалістично оцінювати свої наслідки. І екологічна система відповідає. Знаєте, якщо ви згадували про Кіотський протокол, там країни отримували певні кошти, якщо вони дотримувалися якихось вимог. Якщо говорити в такому локальному масштабі, Хмельницький розробив, напевно, за вашою оцінкою, досить непоганий план. Хмельницька територіальна громада вкладає кошти. Чи можемо ми розраховувати на якісь інвестиції, на фінансову підтримку? Все вірно. Дійсно, ті міста в Україні, які проводять певну базисну роботу, вони мають більше шансів на отримання підтримки або від фінансових міжнародних інституцій, або від окремих країн. Тому що є таке поняття, як грант, тобто така допомога, скажімо, якогось посольства Данії для Хмельницької територіальної громади в рамках якоїсь співпраці. І, до речі, міський голова вже анонсував таку співпрацю на наступний рік. І в контексті енергоефективності, через різні міжнародні програми, дійсно, це допоможе і модернізовувати комунальні установи. І я чув, що має бути понад 10 кілометрів нових магістралей тепломереж збудовано, понад 140 індивідуальних теплових пунктів. Тобто використається, напевно, все. Міська громада наша, вона є хорошим прикладом того, як треба залучити різні проекти в рамках розвитку своєї території. Тільки з того, що я чув, то це Європейський банк реконструкції розвитку, це різні країни, Світовий банк, вони присутні в нас. Добре. Дякую вам за розмову. У нашій студії був Степан Кушнір, голова правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер». Говорили про те, які заходи з енергоефективності реалізуються у Хмельницькій тергромаді і як ця діяльність може завадити зміні клімату. Дякуємо, що були з нами. Наш час в етері завершився. Бережіть себе.